Добрий ранок, дітки, добрий, предобрий раночок. Він починається з хорошої події. Я нарешті дочекався зустрічі з вами. Моя тваринка вже погуляла, котлетку маламурила і чекає, щоб ви прокинулись. І я чекав. А прокидатися важко. А чого ж ви так пізно лягли вчора? Комп'ютер переграли, кіно передивилися, тату, мама не слухали, та вам казали, в ліжко йди, а ви, я ще буду гратися, я буду ліпити, я буду ляльками бавитися. Краще зранку встати і подивитися нашу програму «Світанок». Отож, прокидаємося, йдемо, вмиваємося холодною водичкою, рушничком, драпачком витираємося, зубки чистимо, тако трошечки пасти видавили, гарно-гарно зубки почистили, прополоскали, щоб з рота приємно пахло, так? Тато і мама теж прокидаються, не сплять, готують вам сніданок і самі снідають. Хто яєчко, хто булочку, хто тостик з сиром, з ковбаскою, хто чай п'є, хто печене яблучко маламурить, як моя тварюшка котлетку, правильно? Поки ці всі корисні справи ми робимо, не забуваємо за цим зарядку робити, бо щось ми розлінувалися з вами зранку, а тим часом я буду читати ваші листи, їх приходить і приходить, і це надзвичайно приємно. Гайда робити корисні справи, а я підберу листи. Отож, переходимо до читання листів. Ось їх у мене є повно-повнісінь. Лист від Семенченко Володимир, Роменський район, село Сміле Сумської області. Ого, тут прямо, як кажу, дипломатична пошта. Мене звати Вова, навчаюсь в 4 класі. У нас в класі всього 5 чоловік, самі хлопці. Хотів я назвати вашу звіринку Левко. Розкажіть казку про отруйну змію Гінгу. Хотів, щоб ви показали вашу передачу і ввечері, і на вихідних. І малюнки. Показую. Ось. І ось. І ось так. Хапаю листа звідси. Новицька Маргарита. Місто Київ. Проспект Маяковського. Моя сусідка. Привіт, дядько Сашко. Пишу тобі листа Маргарита. Мені 8 років. Навчаюсь в 2 А-класі. Школа номер 322. У мене є киця Кася. Їй 20 років. О, старенька киця, але ж така, мабуть, добра. Вона по старості глуха і сліпа. Вона коли ходить, то натикається на різні предмети. Тому ми за нею наглядаємо. А ви бачите, діти і батьки, дуже добре, що не кидають в біді. Знаєте, навіть була колись казка, що старих людей вивозили, щоб вони там помирали, бо ніхто не хотів за ними доглядати. Але ж колись і ви станете старенькі. І тому треба це виховувати в дітях і в людях. Дуже приємно. Бачите, хоч старенька киця, старенька собачка, за нею доглядають. А тим більше треба доглядати за старими людьми. За бабусею, дідусем. Може, хтось сусід у вас є поруч старенький, вони не здужують там до магазину дійти чи молочка купити. То ви вже постарайтесь, якщо ви за кицею доглядаєте, то за старенькою бабусею сусідку сам Бог велів доглянути. Хлібчики їй купіть, молочка поможіть, водички принести. Завжди треба старим людям допомагати. Дуже гарний лист і ви дуже гарні люди. Тому ми за нею не глядаємо. А ще вона від слабкості не може залізти на ліжко. Стане біля ліжка і не вчить, щоб ми її посадили на нього. А ми виконуємо всі її забаганки. Переверніть. А ще в мене є хом'ячок Кнопік. Йому ще не виповнився рік. Він ще дуже маленький. Хом'ячок Кнопік дуже любить крутитись у колесі. Мені дуже подобається ваша передача. Вашу тваринку я пропоную назвати «Сонце Лев». Розкажіть, будь ласка, казку «Котик і півник». До побачення. От і малюночок маємо. Так, гарний лист. Так, звідки цей? Сутика Ілля, село Бирлівка Бершацького району. Добрий ранок, дядько Сашко. Мене звати Сутика Ілля. Я навчаюся в 4 А-класі, школа номер 3. Мені 9 років. Я люблю вашу передачу. Я хочу назвати вашу тваринку «Сонячний лев». У нього грива, як сонячні промінці. Мені подобаються ваші казки, мультфільми. Я хочу, щоб ви розказали казку «Лис і дрозд». До побачення, дядько Сашко. І гарний, до речі, малюнок. Подивіться. Так. І тут. А ще дуже люблю грати в футбол. І намалював такий малюнок.
Ось. Так. Ось у мене лист тут давненько лежить. Прочитаємо його. Від кого цей? Чернігівська область, Талалаївський район, село Болотниця, Соляник Ірина. Дядя Саша, доброго ранку. Вам пише Соляник Іра з Чернігівської області, Талалаївський район, село Болотниця. Мені 8 років і 2 місяці. Ходжу у 2 клас. Живу з мамою Тамарою і татом Колею. Є братик Руслан. Я люблю ваші казки. Хочу, щоб казки були ще й вечір. Розкажіть казку про котика і мишку. Це мій собака Тузик, намальований. І тут нашого звіра назвали Левиця, а квітка – Камелія. Скільки малюнків зразу на одному листочку. Ось. Так. Чернігівська область, Козелецький район, село. От не розберу. Нуківщина, так здається. Пальчик Арсен Олегович. Що мені Арсенко пише? Привіт, дядя Саша. Мене звати Арсенчик. Навчаюся у 2 Б-класі. Пропоную назвати вашу тваринку Сонечко. Розкажіть казку «Маша та три ведмеді». Дуже люблю вашу передачу. Дивлюсь щоранку перед тим, як іти до школи. Дякую за казку. І намальований тут ваш постійний телеглядач. Ось його рука. Дивіться, який. Уже досить великий. Так. І малюнок. Тут літаки, танки і машинки. Ну, а тут не полінувався і мене намалював. Ось. Так, беру листа звідси. Папченко Тетяна Володимирівна, село Локня, Краловецький район Сумської області. Мене звуть Папченко Тетяна. У мене мама сидить вдома з моїми сестричками. Мій брат учиться в 5 класі, а я ходжу у 4 клас. У мене в класі 6 учнів. Їх звати Стасік, Максим, Олег, Оля і я. Нашу вчительку звуть Валентина Андріївна. Вашу звалінку звати Сонечко, бо вона схожа на Сонечко. Вона красива. І малюночок є, наша передача. Ось вона. Багато листів треба встигнути, ви пишете, а я ж не хочу, щоб вони пропадали. Молоцька Діана, місто Бахмут, Чернігівської області. Доброго ранку, дядько Сашко. Пише вам Молоцька Діана, мені 5 років. Ми з мамою кожного ранку дивимося вашу передачу. Мені подобаються ваші повчальні розповіді і мультик. А також подобається тваринка, я її назвала Сонечко. Я дуже люблю тварин, а особливо дивитись про них передачі. Хочу мати вдома маленького песика. Я маю дуже багато друзів, люблю бавитись на подвір'ї у рухливі ігри та кататися на велосипеді. Передаю привіт всім моїм друзям з дитячого садочка Теремок. Та моїм дідусям і бабусям, яких я дуже поважаю і люблю. Я дуже старанно малювала малюнок, тому покажіть його, будь ласка. Мого листа писала мама, бо писати ще не вмію. І за це й велике спасибі. До побачення. А от малюночок дуже дійсно гарний, я його покажу. Тут і метелики, і ліс, і тварючка моя, і сонечко є. Так. Багато листів з малюнками, це приємно. Дітки стараються і пишуть. Дніпропетровська область, село Шульгівка, Дем'яненко Сергій. Що ж тут Сережа мені написав? Доброго ранку, дядько Сашко. Мене звати Сережа. В 7 класі. Село Шульгівка. Я вже 2-й лист вам посилаю. Прочитайте, будь ласка. Я дивлюсь вашу передачу кожен день. Мені подобаються казки і мультик. Прошу вас, щоб ви назвали свою тваринку «Сонце Лев», тому що він схожий на сонце. Чуєш, на кого ти схожий? І ще, що я хотів би, щоб ви розповіли казку про дотепний жарт. Я вам присилаю монетку. Та, є тут монетка. Дітки, ну не треба грошей мені слати, але все одно приємно. Так, я потім подивлюся. І ще я написав вірчик-пісеньку. Рано-рано дітки встають, швидко телевізор вмикають.
Щоб дядька Сашка почуть, казку і мультик побачить. І моя бабуся дивиться вашу передачу і передає вам привіт. Мені вже купили Кобзар Шевченка, і я сам буду читати вірші, обіцяю. Оце молодець, і бабуся хороша, те молодці. Моя сім'я. Я, дядя, бабуся, дідусь і тато. Ось, прошу дивитися малюнок. Так. А з цієї сторони... З цієї сторони наша маленьким намалював сонце, лев і дерево, так? Зате тут більше є. А з цієї сторони вже сама наша передача намалована. Ось вона. Що ви бачите. Так. Ну і в конверті є монетка. Ось вона. Причому монетка. Цікава, старовинна. Пальми намальовані. Мабуть, це якась єгипетська, бо тут піраміда. Я не знаю, звідки така монетка, але цікава і красива. Дякую. Так, ще маю лист. Одного я ще встигну прочитати. Гризун Саша. Село Жовтневе, Конотопський район Сумської області. Що мені Сашунчик пише? Добрий день, дядя Саша. Мене також звати Саша. Мені 12 років. Навчаюся в 5 класі. Я хворію. У мене ДЦБ. Тому до мене додому ходить вчителька. Звати її Людмила Васильівна. Пишу я погано, тому листа написати допомагає моя мама. Я живу в селі Жовтневе з мамою, татом, бабусею, дідусем. А ще в мене є братик Діма. Йому лише 4 місяці. Є у нас велике господарство. 2 корови, свині, кури, гуси, кролі, каченята. Близько я допомагаю тату годувати кроликів. Я дуже люблю вашу передачу, тому чекаю з нетерпінням кожен день. Дядя Саша, я хочу, щоб розповіли казку «Калиточка». До побачення. Бажаю вам всього найкращого. А тобі, Сашунчик, я бажаю, щоб ти одужав. Я тебе люблю. І хай тобі Бог на тебе подивиться своїм добрим оком. І те, що ти маєш добру душу, я вже бачу. Я думаю, що ти одужаєш і... Ще мені напишеш листи. Пиши, а я тобі буду розказувати казки. От, і покажу твій чудовий малюнок. Дивіться всі. О. Ну, на такому гарному листі саме час закінчити, щоб перейти до цікавої казки. Тож, діточки, настав час нашої казки. Дуже багато листів я отримав, в яких ви просите цю казочку розказати. Я так її колись розказував вже, але це давно було, тому я її знову розкажу, але якось по-іншому. От я пам'ятаю, в дитинстві цю казочку, це, мабуть, одна із перших казок, які я пам'ятаю. У мене була така маленька книжечка, була курочка ряба з малюнками, до цих пір я так і уявляю, як дід молотком яйце б'є, намальоване, так? А була інша книжка, була така велика, отака. Дуже красиві малюнки. І я з цієї книжки, вона так розкладалася. Раз, два, три, чотири. Я з неї навіть хатки робив, такі, як конструктор у мене був. І ця книжечка називалася «Котик і півник». Отож така казочка для вас. «Котик і півник». Жили собі котик і півник. І були вони друзями хорошими, та й побраталися. Зробили собі, побудували в лісі хатку, та й живуть. От котик старший та дуже, а півник меншенький. І збираються котик іти в ліс по дрова. І каже, оце сядь же півнику на печі, та їж півнику калачі. А як прийде лисичка, то ти не озивайся. Та й пішов котик. А півник сидить на печі. Коли це біжить хитренька, руденька лисичка? Дер-дер у віконечко. Та й гукає, півнику, братику, відчини, півнику, братику, відчини. Як не відчиниш? Я віконце видеру, борщик виїм, а тебе заберу. А півник забув, що котик казав, та й спече каже, так-так, невелів коток, так-так, невелів коток. Ага, лисичка, чи є півник в хаті? Віконце видерла, борщик вила, півника забрала, несе його. А він кричить, мій котику, мій братику, несе мене лиска за високі гори, за широкі ріки, за густі ліси, порятуй мене, кукуріку. Котик почув, побіг, лисичку догнав, набив, котика забрав, додому приніс по голівці, пожалів, ну котичку, ну півничку ж мій, що ж ти таке неслухняне в мене, ну. На завтра знову котик іде в ліс по дрова і каже, ну півничку, зараз я далі піду.
Ото сядь півнику на печі та їж півнику калачі. Прийде лисичка, то ти не озивайся. Вона подумає, що тебе в хатці нема, та й далі піде. Пішов. Коли це знову біжить лисичка, тако почухала той бік, де в неї болить після котика налуплено. Та й до віконця знову дер-дер віконечко. Півнику, братику, відчини, півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, я віконце видеру, борщик вийма, тебе заберу. А півник знову спече. Так-так, невелівка так, так-так, невелівка так. А, ти тут, голубе. Заскочила лисичка в хату, віконце видерла, борщик вийла, півника забрала, несе. А він кричить, мій котику, мій братику, несе мене лиска. За широкі ліси, за високі гори, за бистрі ріки, порятуй мене, кукуріку, кукуріку. Котик почув, кинув те все манаття своє, побіг лисичку наздогнав, набив, налушпарив, ще глядав, котик півника забрав додому, приніс. По голівці пожалів, що ж ти, пілячка поправив, що ж ти таке неслухняне в мене, півничку, слухатися треба. Завтра я вже ще далі піду дрова робити. Ти вже ж тихо будь тихо мені, тихо. Сядь ти півнику на печі, їж півнику калачі. Як прийде лисичка, то ти не озивайся. Пішов дрова рубати. Знов хитренька, руденька лисичка до віконця підбирається та й гукає. Дер-дер? Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, я віконце видеру, борщик виєм, а тебе заберу. А півник знов дурненький забув, що котик казав, та й з печі. Так-так, невелівка так, так-так, невелівка так. Лисичка почула, віконце видерла, борщик вила, півника забрала, несе його. А він кричить, мій котику, мій братику, несе мене лиска за широкі ліси, за високі гори, за бистрі ріки, порятуй мене, кукуріку, кукуріку, кукуріку. Котик не чує, знов півник кричить. Мій котику, мій братику, несе мене лиска за широкі ліси, за високі гори, за бистрі ріки, порятуй мене, кукуріку. Кричав, кричав, луна гуляла між горами, а котик не чув, бо далеко був. Прибігла лисичка додому, півника прив'язала повіточці і каже своїм лисенятам, ну, зараз топимо пічку, варимо кріп, я буду півня, зараз ножа насталю, нагострю, півника буду різати, борщ з нього варити. А котик додому приходить, лихо мені, лихо, віконце видерто, півника немає, лисичка забрала. Взяв тоді котик бандурку, писану торбу і молоток. І до лисички біжить, прибіг до лисички у двір, сів коло двору та на бандурці грає. Бринь, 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 бринь. А лисичка палянички пекла, готувалася борщ варити. Та й лисенята почули, а котик співає. Ой, у лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок та ще й пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Одна лисичина дочка каже, ой, мамо, хтось там так гарно грає, піду послухаю і паляничку занесу. Паляничку взяла, побігла, а котик її цок в лобок і в писану торбу. І знову співає, у лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок та ще й пилипок. Вийди, лисе, подивись, чи хороше граю. Друга дочка каже, слухай, мамо, так гарно грає хтось. Сестричка побігла, і я побіжу. Побігла і друга лисичка. Котик її цок в лобок і в писану торбу. І знову, лиски, лиски, новий двір. Співає вже третя лисичка, каже, мамо, піду послухаю, так гарно грає. Побігла котик, і цок лобок, писану торбу. Вже четверта слухає. Котик знов, ой, лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок та ще й пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Вже четверта лисичка каже, мамо, піду послухаю, що ж там, хто там грає. Побігла котик, і цок лобок, писану торбу. І знов співає, ой, лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок та ще й пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. А синок пилипок каже, ой, мамо, десь ті дівки повірились, піду їх в хату позаганяю, бо зараз півника різати треба. Вибігає, а котик її цок в лобок і в писану торбу, а далі торбу на дерево зачепив, щоб лисички зразу не вискочили, поки вони там вовтозяться в тій торбі. Він в хату забігає, а лисиця вже ножа до півника, скочив котик її, набив, набив, під ліжко закотив, ще чоботами там надавав копняків. Ото лежи лисиця, поки я додому не дійду, не висовуйся звідти.
півника відв'язав, Боже, бідненький мій півник, обцьомав його і так, погладив по голівці, півничко поправ і додому пішов. І живуть з півником гарно, півник уже котика слухає, а лисичка вже туди не ходить, боїться. Його в халепу то не хочу, десь піду на село курей ловити. Отака вам казочка, а мені бублички в'язочка. Після такої казочки дуже гарний мультик. Прошу дивитися. Мультфільм з вами подивилися, цікавенну казочку з мого дитинства послухали, з тварючкою моєю побавились. Саме час до серйозних справ влаштуватися. В школу йти, в дитячий садочок, вчитися гарно, з друзями гуляти. І в квача, вже ж тепло там, і в перекинчика, і в піжмурки, і в штандера. О, ви штандера вмієте грати? Не вмієте. Тато, навчи дитину грати в штандера, не будь дурний. Ти грав в цю гру, і я грав в цю гру, і хай дитина грає, а як же? Від батьків, від мене, до вас, до ваших діток передається вся наша історія, роду нашого, звичаї наші. О, дітки, маю до вас завдання. Напишіть мені, в які ігри ви граєте. Не треба мені комп'ютерні ігри писати, напишіть, в які ви граєте на вулиці. Чи граєте ви в козаків, чи граєте, я був малий, то ми грали в індіанців, луки робили, в Робін Гуда грали, весело було. Чекаю, о, до речі, колись треба буде розказати казку про Робін Гуда, історію. Пані режисерко, ви запишіть собі. Отам, щоб я не забув, наступного разу там чи через скільки я розкажу про Робін Гуда. Отак, діточки, не те, що вам кіно показують, а те, що я знаю. Отож, я від вас буду чекати листів. Як ви живете? Чи допомагаєте ви батькам? Що ви вмієте робити? Чи працюєте ви разом з батьками? Чи навчила вас мама варенички ліпити? Історію вашого роду, вашого села. Батьки, ви мені теж пишіть, мені це цікаво. Фотографії присилайте, картинки, все я покажу, все розкажу. Чекаю від вас листів на адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для лірника Сашка. До побачення.